П'ятирічна історія боротьби на межі двох областей. Картонно-паперова фабрика на Хмельниччині скидає відходи виробництва у річку, що за кілька кілометрів, але вже на території Житомирщини. За цей час там вимерла майже вся живність, а отруєна вода потрапляє в місцевий водогін. Анастасія Старовойт продовжить. Десятки тонн мертвої риби та стільки ж мулистої речовини, що осідає на дні річки після кожного скиду відходів. Це клей, який скидає Понінківсько-картонно-паперова фабрика «Україна» в річку Хомора. Вони скидають свої хімічні неочищені стоки своїх непрацюючих очисних споруд в річку Хомора. Це по кожен, ну, виходить, десь 10 годин вечора вони роблять скид, і зранку воно все доходить до нас. Середній скид щоночі йде, а такі масштабні скиди три рази на тиждень. Перший мор риби тут зафіксували у 2006-му, але то був лише початок. В травні місяці, вроді, якщо не собі, ще в червні, в Барановці на 21 мільйон случаї здохло риби. І через пару днів, в першу травенську, у нас вся теж здохла риба, яка була, насчитали рибінспекція на мільйон з лишнім. Хомора впадає у річку Случ. Звідти бере воду місто Баранівка і 60-тисячний Новоград-Волинський. Ще 4 роки тому цій самій річці Хоморі присвоїли 4-й найвищий ступінь забруднення. У 2017 році займалися даним питанням науковці з Національної академії наук України. В басейні річка Хомора на відрізку від Понінки і нижче до Житомирщини практично водні живі ресурси, скажімо, риби та інші, відсутні. Жителі довколишніх сіл борються як можуть, але діалог із керівництвом фабрики не складається, а скарги до різних інстанцій не допомагають. Ми всі жителі не лише Глибочка, Марківки, Баранівки, і Новограда, і Понінки. Це всіх загальна така проблема, бо ми живемо тут. Ми хочемо чисту річку. Ми просимо, ми звертаємося до всіх високопосадовців. Люди, просимо вас, допоможіть нашій цій ситуації. Із журналістами та активістами представники фабрики до цього часу не спілкувалися. Утім, на громадські слухання таки прийшли із пропозицією. Ми пропонуємо зробити доповнительний ставок біологічної очистки. Це не нове будівництво, це не нові площі. Ми в рамках существующих очистных сооружений, один из толков, делаем дополнительную биологическую очистку. Місцеві на такий план не згодні. Кажуть, на це знадобиться щонайменше 8 місяців, а за цей час відходи і далі скидатимуть у їхню річку. Тож вимагають зупинити роботу фабрики до повного розв'язання питання. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».